Шахрайки обікрали 94-річного дідуся. Привід, аби потрапити до квартири пенсіонера, вигадали досить оригінальний. Запропонували нову газову плиту. Дві невідомі жінки прийшли до нього в день додому, представилися представницями організації, яка за державні кошти проводить заміну газових плит. Старі плити міняє на нові. Поки жінки були в приміщенні, були на кухні, одна з них вийшла до кімнати і поки пенсіонер відвлікався, викрала з квартири 20 тисяч гривень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, а правоохоронці ще раз просять громадян бути пильними та обережними. Такі випадки вже траплялися, комусь обіцяють заміну плити, комусь обіцяють проведення ремонту, комусь обіцяють газові котли встановлюють. Врешті-решт стають жертвами шахраїв та крадіїв. Правоохоронці радять взагалі нікого стороннього до оселі не пускати, одразу перевіряти документи. Якщо все ж таки стали жертвами шахраїв, одразу телефонуйте до поліції.